Доброго вечора. Ми з України і ми непереможні. Вітаємо, ми з України. Мене звати Марія. Мене Володимир. Мене Ілюша. Наша сім'я – фанати Бориса Джонсона. Когда вот он написал письмо украинским деткам, и мы прочитали это письмо Илюше, Илюша сказала, давайте как-то порадуем его, что-то ему приятное сделаем взамен. февраля, по словам ребенка, у них заканчивалась еда, и мама пошла в магазин купить еды. И она не вернулась, она пошла или через мост, или на мост, и мост взорвали. 27 февраля папа оставил ребенка соседям с свидетельством о рождении и пошел искать маму. Все, был обстрел сильный, и папа не вернулся. И ребенок 3 недели находился с соседями по подвалу. Он рассказывает, что было очень страшно. Он рассказывает, что у нас не было кушать. И рассказывает, да, что вот он так хотел кушать, что кушал игрушки друга своего. Маша, она работала тоже в приюте для детей. Ну, я таких, добрых таких людей еще не встречал, если честно, как Маша. Конечно, это для меня больная тема, потому что, честно, вообще страшнее ничего не придумаешь. Путин подписал такой приказ, что этих детей можно брать под усыновление в России. Это у нас единичный случай, когда у ребенка никого нет. А у этих детей есть родственники, которые их ищут. Они никогда не найдут полностью детей. Около 20 тысяч. И 2000 сирот, представьте. А это просто зверство. Поняли, что надо действовать. Написали пост в социальных сетях, что готовы усыновить ребеночка. Через этот пост набрали волонтеры. Сказали, вот есть такой мальчик. И через 2 дня уже поехали за ребенком. Мама умерла, и папа у меня умер, и вот я остался сам. Я такой маленький, как я буду сам в этом мире? Мы ему сказали, да, мама, папа умерли, очень жалко, умерли из-за войны, из-за военных действий. Но они на небе, они смотрят на тебя, улыбаются, радуются. И если ты хочешь, если мы тебе нравимся, то вот мы муж и жена, и мы можем быть твоим мама и папа, твоими родителями. Он согласился, он сказал, хорошо. Мама, папа, меня. Они меня живые, они меня любят. Купил ему арбуз, первый арбуз в этом году. Он вообще такой счастливый, целый день ходит, обнимает меня. Папа, спасибо, я так ждал этот арбуз. Знаете, конечно, тепло такое. Не знаю, я не ожидал, что можно привязаться так быстро. Очень любит целоваться, просто подбегает постоянно, выцеловываются воздушные поцелуйчики, обниматься по 100 раз на день «я вас люблю». Вот как будто вот мы всю жизнь были. Мечта у него – это футбол, конечно же. И такая самая крупная, он хочет в космос полететь. Он любит космос. Для этого мы с женой приложим все усилия, чтобы у него было счастливое, яркое, хорошее будущее. Сила наших украинцев в нас самих, в наших добрых людях, в наших отзывчивых людях. У нас практически все наши украинцы такие. А эти в нас. А теперь мы с вами потрясем. Це буде Україна! Україна! І від зустрічі чекаю, і до зустрічі живу я. Вірю, знаю, буде разом. Мене звати Костя, мені 10 років. Я хочу збирати на тифловізор для свого тата, щоб він зміг повернутися додому. Наш тато зробив свій вибір ще в 14-му році бути військовим, бути захисником, долучився до лав батальйону «Донбас».
Наш тато такий дуже мужній, дуже сильний, але тато почув і тато плакав. Костя – це вчинок. Дякую тобі, Костя. Просто знаючи Костю, наскільки він сором'язливий, то для Кості це дійсно вчинок. Маленький Костик зустрів війну, коли йому було 2.5 роки. Ми виїжджали під сильними обстрілами. Почали бомбити і стріляти. Ну і я почав боятись. І я 2 роки собі хочу збувавчати. Ми зробили висновки разом з лікарями, що це наслідки активних бойових дій, в яких була присутня дитина. Мені бабуся розповіла, що таке музика. Я люблю музику ще з дитинства. Я почав розповідати, але вже розповідати і заїкатися. Костик зростає на таких справжніх українських піснях, і їх він грає і співає. Рами тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеземо. Безліч людей долучились до збору коштів. 30 тисяч гривень від невідомої людини, від невідомого чоловіка, який написав, що дякую вам за виховання Костіка, таким дітям, як Костік, хочеться допомагати. Тато вийшов на зв'язок і сказав, передай сину, що він справжній чоловік. Дитину ми скоро побачимося. І нехай це буде якась коротка відпустка, але це буде найщасливіша відпустка за останні роки. І дитина про цю подію розказує своєму новому другу в Рівному, розказує просто знайомим. Він рахує кожен день. Години, хвилини. Тато, я тебе дуже люблю. Бажаю щастя тобі. Здоров'я, щоб ти найскоріше повернувся і переміг ворога, щоб ми нарешті всією сім'єю були разом. Я баба Наді, з України, звідки ж я? Я від 20 років його пишу, цей світ. Вера і Кіра. Чую, бухкотить десь туди. Бухкотить. Я злякалась, побігла до цієї сусіди. Ти так я знала, що вже бомблять. Зробив в мене чоловік ось його ремонти в хаті. Міша зветься. І він пішов волонтер. Мені ж як дьорнуло серце. Це ж діти там. Вони і на холоді, і там хто що дасть з'їли, і в дощ, і що. А вони там в тих окопах сидять. А ми ж то спрямо в теплій хаті, і вдягнені ось ось ситі. То як це не спекти того хліба ти дитині? Я й 3 встану, 4 встану. З цим фонариком і дров треба взяти, і ту діжку замісити. Дуже тяжко. Ой. Ми пекли хліб для солдатів. На війні. Спасають людей. Спасають, щоб не ті солдати, то вже нас би тут пене не було, щоб не ті діти. Хіба то Путін, то диявол. Я казала, диявол, бо так люди не роблять. Таких дітей, таке все. Я не можу. До 100 хлібин бабуся Надя вже спекла. Нашим бійцям, і вони їй дуже дякують, правда, дякую.
Може, не кожен пробував такий домашній добрий хліб. Деколи пам'ятка дітя. Наші переможуть, це ж наше все. А чого це вони мають? Того шастати, кацапнята. Паскудно. Львівська, велике спасибі за її труд, за її працю з такими людьми, як у нас є, дійсно небайдужими. Дуже швидко буде наша перемога, наша хвилина. Доброго вечора. Ми з України. І ми непереможні. Я з України. Людмила. Привіт. Я плакав, я не міг нічого сказати. Забрали, навіть нормально попрощатися не дали. Дзвонить мені мама, в нас, каже, танки зайшли, окружили, каже, дома. Вже зараз нема ні води, ні світу, на дворі готуємо їжу. І от я більше її не чула, я не можу дозвонитися. Я був у подвір'ї, коли пролунали перші вистріли, потім я злякався, заховався між гаражами. Воно взрив, прилетіла міна. Нашому сусіду ногу відірвало. Пилюки, куча диму, і в мене глаз пече. Ну і ми позвали наших військових, вони нас відвезли в госпіталь. В Маріуполі, в будзаводі Ілліча. А потім завод Ілліча окружили. Ну, русські сказали, що ми здавалися. Нас відвезли в ангари якісь. Там я переспав у спальному мішку на холодному бетоні. Ну і тоді вже зранку нас повезли на фільтрацію. Маму щось допитували, сказали, що вони забирають мене від мами. У мене був шок і мене повезли вже в Донецьк, у лікарню. Я підійшла до своїх у профсоюзі, депутатів. Підкажіть, як, що мені робити? Написала, я їм усе розказала, що нема дочки. Буду розповсюджувати. Може, дасть Бог, хтось десь чув чи бачив. Каже по-руському жінка, ми лежимо у лікарні і Саша коло мене. А мені ж треба, думаю, Сашу забирати. Ну, хто ж його забере, як не я. Стала я в телевізор дивитися, там номера телефонів. Ірина Верещук, спасіба, вона відписала нам. О, каже, я справу візьму в свої руки. Каже, Людмила Володимирівна, ви не боїтеся їхати? Люди кажуть, ой, ти б уже б не це, я б, може, б не ризикувала. А я кажу, ну як же не ризикувати? Як же його не забрати, як він там жде ж мене? 4000, мабуть, кілометрів. Їду так ловко, ну я довго ж, довго все в автобусі. Я в автобусі незручно і спати. Радість була. Він зі мною і вже ми разом. Уже що не буде, як не буде, а ми будемо з ним разом. Я запитала за Сніжану. Вона, кажу, у списках полонених, мені сказали, сповістили. Ну, вона мені пообіщала, каже, переговори, каже, йдуть і будуть обмін робити. Десь в оці сипковина тая, десь вона трошки вимерла. І таке, як робиться катарахта, треба терміново робити операцію. І оце би дав Бог, щоб і доньку знайти. Коли я зустрінусь з мамою, я не буду навіть ні слова казати. Я просто буду плакати, і це будуть сльози радості. Добрий день, мене звати Олександр. Я Алла. І ми з України. У нас весілля відбулося безпосередньо на лінії фронту, і можна сказати, що воно було під кулями.
я зайшов до неї в фотостудію. Коли я його фотографувала, він був дуже серйозний. І після першого кадру я сказала: «О, а тепер скажіть мені мур-мур». Для такого чоловіка, як я, щось таке, трошки важкувато було це казати. Але я відповів їй мур-мур. І все. Серце підказало мені, що це вона. Настільки хвилювався, коли робив освідчення, що я ходив, мабуть, 2 дні, як не знаю хто. Сталася війна. 25 числа я був вже в воєнкоматі. Обов'язок кожного чоловіка – захистити свою родину, свою домівку, свою батьківщину. Мені було дуже тяжко без чоловіка. Просто ще мось днів не бачилися. Я стомилася від всіх переживань, від сліз. Я вирішила організувати сюрприз, вінчання на передовій. Нульова лінія фронту, але кохання те ж саме. Можливо, ще й сильніше. З вівторка по п'ятницю це все було організоване. Було пошите плаття. Сашині побратими домовилися з батюшкою. Багато жителів з села мені допомагали також в організації. Спекли нам дуже чудовий каравай. Чоловік цієї жінки, він 3 місяці на той момент перебував в полоні. Але вона все рівно допомагає іншим людям, так як і всі українці. Дуже сильно зрадів, давно хотів з нею обвінчатися, стати перед Богом. Я її кохаю і хочу прожити все життя. Вінчання буде оберегом мого коханого під час якихось бойових завдань. До речі, коли було наше вінчання, то той день якраз було дуже і дуже тихо. Бог нас оберігав. Фаршировані перці. Так. Картоплю з м'ясом. Так. Це був скромний стіл, але він був такий смачний і відчувалося, що він був зроблений від душі. Всі казали, що мені пощастило з жінкою і сказали, що вона тебе дійсно кохає. Без цієї радості, без цього кохання ми не зможемо перемогти. На зло ворогу будемо кохатися, народжувати дітей, будувати свою країну такою, як ви хочете її бачити. Доброго вечора. Ми з України і ми непереможні. Мене звати Анатолій, я з України. Ну, будинку дитини з 6 грудня 1996 року. Але до цього я був головним лікарем дитячих лікарень міста Краматорська. Я з дітьми, ну, десь скоро 50 років з ними. У нас на сьогодні на 75 дітей. Ці діти, кожна дитина хоче тепла. У нас в будинку дитини, ну, є таке правило, 9 обіймів на день потрібно. Її треба 9 разів обійняти, треба поцілувати, треба її захистити. Це моя сім'я. Онуки – це мої рідні. Святогірськ, є там Смарагдове містечко, це дуже гарний реабілітаційний центр, де виховуються також діти-сироти, тільки старшого віку.
як в 14-му році та війна і ця, це різні. Таке, що змітають всі міста, просто це як вогняний вал, це таке страшне діло. Ехо канонади постійно ми чули. Потім чули і бачили навіть ракети, які летіли на лиман. До Святогірської лаври у нас по прямої десь 2-3 кілометри. І оце обстріл, це страшний вибух, коли все засвітилось, земля задрожала, все діти і хто був, проснулися і почали діти кричати. Я особисто їм казав, що це гроза, це щось там впало, не переживайте. Працівники прийшли і кажуть: Анатолій Олексійович, вже ж почали бомбардувати і залізницю. Кажуть, ви нам гарантуєте, що ми доїдемо? Ну яка може гарантія, якщо ніхто не може дати гарантію? У мене, от чесно кажу, у мене обірвало серце. Руки треба, де набрати? У нас же маленькі діти, 1-2 роки. Ну 3-4 роки ми фізично не могли ніяк, щоб ми їх могли якось довести. Згодились 14 працівників їхати. На 70 – це 5 дітей. Які наші люди, які волонтери, просто супер. Дякуємо всім, низький уклін. І ми назбирали 29 дорослих, вони нам і речі допомогли перевезти. Наші діти у Бога за пазухою. Я попросив владику, кажу: владика, нам можете похрестити дітей? Він: да, ми похрестимо дітей. І владика об'явив людям, і на кожну дитину прийшли люди, які проживають тут. Вони стали хрещеними батьками цих дітей. І я хочу виховати справжніх патріотів нашої країни. Я хочу виховати, щоб ці діти виросли в вільній країні. Я вірю, так і буде. Обов'язково. Це слава Україні однозначно. Макаренко Ніна Ігорівна, я з України, з Київської області, село Перемога Броварського району. Вони звідтіля рвонули, поламали тут все на світі і заїхали от сюди. Із танків повиходили і біжать у двір. Вийшли, построїлись. Кажу: синок, у нас тут коронавірус. Інфекції такі, що заболієш, потім вік не вилічишся. Розвернулись і пішли. Матя, де у вас банька? Ну, твоя мать, банька. Ідем, я тебе покажу баньку. Доведу до літнього душу, відкрию. Банька, мийтесь, будь ласка. А лютий місяць, а холодно? Ну, мать, ви що, не моєтесь? Я говорю, скільки той зими? Біжить з автоматом. Молочка. Ага, вам молочка подоїли. Коров'ячого. Гівенця туди у відро. Руки отак знарушні. Виходжу, руки в говні, все. Говорю, синок, все в говні, все вонюче. Будеш пить молоко? Не буду. Сусід говорить: ви знаєте, чого вона матюкається? То, говорить, прапорщик. Дивиться такими очима. А скільки років? Говорю, 83. Ви воювали? Воювала. Ну, чуть за 60. В
Мене везде пропускали. Пожалуйста, хоть по танкам, хоть мимо. І я як партизан ходила 150 раз. Думаю, так. Надо якусь диверсію зробити. Що вже надо учудити? Дивлюся, вони вже співають в якийсь вечір. Пісні, танці. Сусіда украли там 60 літрів спирту. Патрони погрузили, як попало, покидали. Заглядую, нікого нема, нікого нема. Та я швидко ці патрони раз-раз-раз в сумку. А потім за ту сумочку і в дом. Відкрила кролячу клітку, накидала. Оце так я гілляками закидала все. Чоловік кричить, ти взагалі здуріла, мать? Хіба я думала, що там ризикую життям, що вони мене застрелять чи що? Я хотіла, ну як, допомогти нашій армії. На другий день синок кричить, мама, наші зайшли. Вова, Юхане, бабай, де? Я все покинула, біжу. Так, друзі, ми з вами зараз знаходимося в щойно звільненій Палімозі. І от одна жіночка підходить і каже, хлопці, ходімо. Я для вас в окупантів, каже, Оджала цинк з патронами. Вони мене могли розстріляти, але я вкрала для нашої армії. І достаю один цинковий ящичок. Так. О. То це нам все пригодиться. Слід віддати належне сміливості Ніни Ігорівни. Вона на це наважилася. Безперечно, вона ризикувала своїм здоров'ям і життям. Партизани треба, треба всім, треба не боятися. Це ж наша земля, наша Україна, наше рідне. Так має діяти кожен українець.